І раніше Федеріка Могеріні повідомила про розширення санкцій щодо Росії, пов'язані вони з анексією Криму. Відповідне рішення ухвалять у четвер. Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу вже погодила розширені обмеження. Зараз тривають технічні дискусії. В такий спосіб європейські політики хочуть показати, що Захід визнав нелегітимними дії Кремля в Криму та Севастополі.